Ще одне вбивство у Києві. У столиці затримали чоловіка, який ножем порізав двох братів. Один з них не вижив. Злочин був скоєний у квартирі. Поранений розповів міліції, що він та його брат зайшли до знайомого. Спершу троє чоловіків випивали, а потім господар немов сказився. Різника у буквальному розумінні затримали по гарячих слідах, бо той ходив по заюшеній кров'ю підлозі, а взуття витерти забув. Прибувши за адресою службової собакою по кличці Вольф, я побачив, що чоловік лежить в лужі крові. Примінив собаку від слідів, і собака повів до сусіднього будинку, біля якого знаходився чоловік, на якого собака вказав. Подальшому я перевірив його документи, попросив показати його руки, руки були в крові.